Представляю вам свого колегу, наставника, челядника, який заставив мене полюбити. Не заставив, а відкрив мені очі до любові до свого рідного краю. Заслужений вчитель України, почесний голова Закарпатського обласного науково-культурологічного товариства імені Духновича Михайло Іванович Алмаші. Хто не знає, мене звати Юрій Продан, голова Закарпатського товариства імені Духновича. Сьогодні, 24 жовтня, день народження Олександра Духновича, і ми сьогодні проводимо другий фестиваль русинської культури. А так як ми сьогодні відмічаємо день народження Олександра Духновича, я пропоную віднести від імені залу, від цього фестивалю, квіти до пам'ятника Олександра Васильовича Духновича. Прошу. Вищий фестиваль Виноградові не є звичайним. Він, якби тепер є естафетною паличкою між старим товариством Духновича, яке діяло від 1923 року, і дотепер воно діє. Бо Олександр Духнович у своїй творчій і науковій діяльності ісповідував ідею народного просвіщення і культури. Отже, не буду говорити вам, читати лекцію з цього приводу. Я лише хотів тепер сказати вам про те, що ідеї Духновича живуть, що нинішній фестиваль то докаже, що лише культура, лише русинський язик, русинська література, русинська національна ідея поможуть нам виживати у нелегких, тяжких условіях в боротьбі за національне наше лице. Дякую за увагу. Парок села Мала Копаня, отець Даниїл Бендас. Христос Воскрес! Христос Воскресе із мертвих, смертю смертно прав, і спущимо гробі, живо дарував. Греко-католицька церква, як така, як вже тут нам сказали, що в 23-му році було засновано товариство Духновича, вони були активними учасниками цієї спілки. І ми знаємо, що повічним директором, правителем цього заведення, як кажуть, був якраз Євменій Савко, який з 28 року по 34 рік знаходився тут і був архідіаконом у місті Виноград і Виноградівського району. Таких багато людей у нас є, які за своїх вірників робили все, щоб їх культурний рівень піднімався чим вище. До них відносяться і ті єпископи, які вийшли із рядів якраз Угочанського комітету. До них треба віднести такого єпископа, як Василь Попович, який народився у Великих Ком'ятах. До них треба віднести Олександра Стойку, який народився в Карачині. До них треба віднести і тих молодших уже єпископів, які народилися у Угочанському комітеті. Це в Малій Копані народився Іван Середній, у Боржавському або в Чинкові, у Великій Чинкові народився Іван Маргітич, а також у Імстичеві народився, але проживав у Королеві такий єпископ, як Йосип Лобач. Як бачите, Греко-католицька церква у Угочанському комітеті була прекрасно представлена. І тому, коли наша церква в 1949 році була загнана в підпілля,
Вона не була ліквідована, як радянська влада говорила, вона існувала. І були священники, які підтримували цю конфесію і виконували свої обов'язки в підпіллі, в глибокому підпіллі, тайно. І коли прийшлося возглавити Мукачівську єпархію, то спочатку вікарій, якого ще назначили у 47-му році після смерті єпископа Теодора Ромжі, якого вбила радянська влада, такий як Микола Мурані. І він, відчуваючи, що він вже керувати не зможе, доручив нашому земляку Івану Семенію, щоб він взяв на себе цю обузу. І в 1969 році, після смерті Микола Муранія, Іван Семеній був висічений на єпископа і взяв на себе підпільну Мукачівську єпархію і керував нею. До виходу з підпілля він приклав багато сил разом з іншими українськими єпископами, їздив у Москву, добиваючись реабілітації Греко-католицької церкви. В 1990 році, коли були зібрані всі наші єпископи, як з діаспори, з Америки і з всього світу, української діаспори, там приймав їх Іван Павло II, і було предложено нашу єпархію приєднати до Львівської архієпархії. Іван Семеній на це не згодився. Він сказав, що ми є окрема єпархія. І він біля 30 єпископів встав і додержався свого слова. Не підписав цю відозву, і наша Мукачівська єпархія залишилася вільною, тобто підчинена прямо Римському апостольському архієпископу. І тому за ці заслуги, які наш єпископ зробив, вірники села Малої Копані вирішили відзначити його пам'ять, щоб на дальніші покоління це залишилося, і побудувати бюст. Начну стоя. Робота ведучого зводиться лише до того, аби оголосити черговий номер і якусь замнути паузу. Тяжко було мені забезпечити нам явку, знаєте, організаторам все переживають за те, щоб був повний зал. Сьогодні великі накладки. У школах, знаєте, зараз старші учні зайняті незалежним оцінюванням, заходи по вшануванню Чорнобильської трагедії співпали. Ну і як заведено було в радянській владі, коли жовтневу революцію відмічали в листопаді, у нас в місті зараз суботник проводиться в п'ятницю. Так що українці роблять, з віниками ходять, а мусульмани святкують. Ну що ж, дозвольте тоді розпочати. Звичайно, не нами сказано, один із великих челядників казав, що не знавши минувшину, не будеш строїти майбутнє.
віночку вклала, поможи ми, пане Боже, щоб собі думала, щоб собі думала. Я собі думала, хлопця молодого, а мене віддали за діда старого, за діда старого. Композиція. Думав, що вам все полюбить. Через поле широкое протягнута нивка, чомусь до мене приходив, нічка була відка. Чомусь до мене приходив, нічка була відка. Чогось доня не приходив, Оленька чекала, от вечора до півночі лампа не згасала. От вечора до півночі лампа не згасала. Удгоров. Живемо у великій хижі, нас двоє та й уйкових двоє дітей. Уйко, хоч і живе у копальні, а й був у центрі села, біля чиненика, а там небезопасно, бо чинеником будуть йти руські. Воліють діти пити в бак. Тісно нам тут, ай бо й весело. Дідик із вуйком укопали декунок у кирті, коло винниці, аби було десь прятати від аероплану, які почнуть бомбувати копаню. Так. Бо недавно бомбували сусіднє Королево. Руський аероплан бринів над Королевом уночі. Бринів, та й вер 3 бомби. Так. Правда, в Королево не потрапив, бомби попадали на Копанське поле. Так. Тоді копанчани почали копати декунка. Кожен у своєму кирті. Дідик укопав дуже файний декунок, глибокий із лавічу, прикрив го ріщом, аби зверху не видко було. Та коли у хусті або в Королеві загудуть сирени, ми всі діти біжемося прятати у декунок. Хотіли не будемо об'ясняти, бо майже знаєте це пояснення цього слова, то є молоді хлопці, які ся придивляють вже до молодих дівок, можна так казати. Но що хочемо почати? Взагалі-то після Пасхи, вже там після неділі мироносець, обично прийнято на Закарпатті свадьбувати, йде сезон свадєбок. Ну і хочемо почати, як то кажуть, для розкочегарки одну таку закарпатську русинську співанку, яка називається «Тече вода ледова». І
Просимо вашої уваги. Medal